заяви на звільнення. Васильченко Галина Іванівна. Ну що ж, триває засідання Верховної Ради, нині мають виступи народні депутати, а ми маємо можливість поспілкуватися з позафракційною представницею партії «Свобода», народною депутаткою Оксана Савчук з нами на зв'язку. Пані Оксано, раді вас вітати, доброго здоров'я зачимо. Доброго вам дня і доброго вам здоров'я. Пані Оксано, дякую вам, що доєдналися. Отже, багато у нас таких тем для обговорення саме з вами. Давайте розпочнемо все-таки зі звіту Степанова. Вже вкотре міністр охорони здоров'я прийшов до парламенту, звітував, розповідав про досягнення. Хотілося б почути вашої оцінки, як народної депутатки, тому що говорив, ну і, власне, тут найголовніше, що зробив міністр Степанов, ну і загалом його відомство. Прошу, будь ласка, отже, станом на сьогодні, враховуючи реалії епідемічні, які маємо. Ну, ключова теза, яку міністр сказав, це те, що жодна медична система в світі не була готова до пандемії. І в кінці самому звернувся до представників політичних сил, які були в попередньому парламенті, що теперішньому уряду залишили розбиту за 20 років медицину. І тому, яка фактично була доведена до дуже поганого стану. І тому не варто так нарікати, власне, на медицину і на те, що щось там не вистачає, оскільки це ситуація, яку вони отримали в спадок. Ну, і м'яко кажучи, якщо б цей спіч був рік тому, то можна би було ще на це звернути увагу. Але враховуючи, що ситуація за рік помінялася, в тому питанні, що є монобільшість в парламенті, який ніколи нічого не заважало приймати будь-який закон, приймати бюджет з тими, власне, пропозиціями, які надходили від уряду, і ніхто не заважав. Прийнято було всі відповідні депутатами законодавчі ініціативи, які стали законами щодо великого коронавірусного фонду, який фактично в спрощеній системі розпоряджається уряд. Тому говорити про те, що насправді і так дуже багато чого зроблено, але за попередніх 20 років медицина була доведена до ручки, це, м'яко кажучи, якби не відповідає дійсності на 100%. Тобто так, ці елементи є, але вони не першочергові, про які можна говорити вже рік, навіть більше року, півтора року, коли при владі президент Зеленський і нова Верховна Рада обрана. Міністр дуже багато говорив про те, що насправді потрібно перервати і ланцюг, і про те, що створено достатньо ліжко-місць, але будуть створювати ще, про те, що насправді потрібно дати гроші в повному обсязі в новому державному бюджеті саме на медичну галузь. І він, як міністр, буде про це максимально турбуватися і відкрито про це говорити, що тих коштів, які зараз планують закласти в державному бюджеті, їх є недостатньо для того, щоб можна було насправді профінансувати в повному обсязі всі видатки. Ну і, звичайно, сказав, що місцеве самоврядування – це його обов'язок фінансувати медицину. Я тут з міністром не зовсім погоджуюся, в якому сенсі. В тому, що, наприклад, навіть Івано-Франківська, де я представляю «Свободу» в парламенті, хочу сказати, що тільки за березень-квітень, за ті перші місяці, коли почалася пандемія, з бюджету Івано-Франківської громади було виділено 35 мільйонів гривень на те, щоб були куплені маски, кисень, ШВЛ і здійснювалися доплати лікарям, поки уряд не міг ніяк налагодити роботу. І пані зараз, Оксано, я б хотів коли нас відбувається завершення року, так, я б хотів би дещо трішки повернутися до вашої тези. Напевно, що вона досить таки слушна стосовно того, що пан Степанов апелює до того, ну, власне, як то кажуть традиційно нас, до попередників, що там не було зроблено. Як ви зауважили, ну, це було б доречно рік тому, так, або коли лишень пан Степанов прийшов на свою посаду. Ну, і якщо так розібратися, то фактично минуле не вирішує нашого майбутнього. Майбутнє вирішує теперішнє. А теперішнє – це пан Степанов, який очолює Міністерство охорони здоров'я, яке б, ну, напевно, варто було б дійсно називати в умовах пандемії Міністерство оборони здоров'я, бо треба боронити з огляду на ті
реалії, які ми маємо з вами. Що стосується перспективи, саме найближчої перспективи і локдауну? Чи говорив про це пан Степанов? Ну і, власне, сьогодні під час традиційного брифінгу так він зазначив, що в Україні не будуть вводити повного локдауну до кінця грудня. Ну, а можливо, це так відбудеться вже або ж наприкінці грудня і, відповідно, на початку наступного року. Хотілося б чути ваші думки стосовно доцільності ось впровадження саме локдауну такого масштабного. Ну і, зокрема, термінів. Що говорять в парламенті, ваша особиста думка? Ну, з тої інформації, яка наявна в мене, що дійсно і Офіс Президента теж не планує і уряд вводити локдаун у грудні. І оці постійні тези «можливо, не буде», я вважаю, що вони неправильні. Тому що люди, чуючи слово «можливо, буде», «можливо, не буде», вони зараз стукають усі можливі двері і кажуть, а коли буде, якщо буде? А якщо буде локдаун, то який воно буде? І ви знаєте, коли парламент прийняв закон про те, що за 7 днів парламент має розглянути, то станом на сьогодні до парламенту не надійшло жодного чіткого плану від уряду про локдаун. Проте про це говорять усі. Хочу сказати, що швидше за все не буде у грудні локдауну, але його планують зробити у січні. Тепер питання, якщо у січні, це 2 січня, це 7 січня, коли почнеться Різдво, чи це буде локдаун на 7 днів, чи він буде на 14 днів, а якщо він буде, то з інформації, яку заявили в уряді, транспорт буде їздити, потяги будуть пересуватися, літаки будуть літати, тобто метро, швидше за все, можливо, теж буде працювати. Тобто, і як ми розуміємо, частина людей буде ходити на роботу. Тому, а частину закриють, що є, власне, і тоді порушенням права тих людей, яких закриють на карантин. І створять нерівноцінні умови для одних, закриваючи інших. Тобто, один бізнес буде закритий, і люди не будуть заробляти, інші сфери будуть працювати. Я особисто переконана про те, що уряд, не говорячи нам чітко свого плану, свідчить лише про те, що немає достатньо або в них компетентних людей, які можуть це насправді сказати, або вони чекають уже після Нового року, коли розпочнеться різдвяний цикл свят, який буде тривати цілий січень, зробити це за 7 днів для того, щоб люди почали перейматися іншими справами і не зовсім говорили про ці всі речі. Хоча ми нікуди від цього не дінемося. Тобто чіткого плану в уряду немає, але швидше за все він буде все ж таки у січні. Так. Який він буде, наразі документу, з яким ми б могли з вами говорити, немає, але він не буде такий, який був у березні. Тобто частина людей буде працювати, транспорт буде працювати. Ну, ось щодо роботи, то багато підприємців з острахом чекали карантину вихідного дня, ну і, власне, його пережили. Ну і так само з не меншим острахом нині чекають на повний локдаун впродовж цього тижня та й раніше. Ви так само прекрасно бачили і чули, що відбувається біля парламенту, що люди мітингують, так виходять на акції мікропідприємці, малий середній бізнес. Скажіть, будь ласка, ви особисто за цей час чи спілкувалися з тими людьми, які прибувають біля парламенту, чи ознайомлені з їхніми вимогами? І тут на додачу ще запитання. Ось ці законопроєкти від Зеленського, які покликані, про які говорив про пакет з 3 законопроєктів пан Шмигаль, чи дійсно, на вашу думку, вони повною мірою зможуть задовольнити вимоги, а тут, напевно, що найголовніше сказати потреби для життя і функціонування бізнесу в тих громадян, які вийшли, ну або ж навіть які не вийшли, але все одно ось можливі локдауни, закриття, обмеження їх будуть торкатися. Будь ласка. Дивіться, я особисто не прихильник жодних локдаунів. І я про це говорю прямо і відкрито. Я переконана, що вони не змінять суттєво ситуацію, яка в нас є з поширенням хвороби. Так, інфекціоністи стверджують, що потрібно переривати ланцюжок. Але його переривається в основному тоді, коли ми повністю всі знаходимося на самоізоляції, ми не пересуваємося, ми практично ніде не буваємо, і тоді це можливо перервати. В тому числі
частковому локдауні, який швидше за все запровадить уряд, цей ланцюжок буде і далі існувати, і його складно буде перервати. Тому я не вірю в цей локдаун, який би він не був в наступному році, він нічого не змінить. Щодня, коли я йду до Верховної Ради на засідання, на роботу, я йду попри людей, які є. Вони мені, до речі, пишуть, ми спілкуємося в соціальних мережах, багато хто з підприємців. Жодного разу не потрібно мені було якогось додаткового захисту, тому що вони абсолютно адекватні у розмовах, ми спілкуємося. Сьогодні зранку я теж спілкувалася з цими людьми. Їхнє прохання одне. Перше, будь ласка, не вводьте локдаун, тому що ми хочемо працювати, нам і так важко. Пожалійте нас, наші родини, наших старших батьків, за яких ми теж піклуємося, тому що, ну, зрештою, ми повинні хоч за щось жити. Я їх розумію і в цьому підтримую. Друга річ про те, що держава, на їхню думку, попри всі гасла, попри всі законопроекти, насправді не хоче зробити для них основного, дати їм можливість просто працювати. І це, тобто вони, і також вони просять скасувати РРО, тобто розрахункові операції, реєстратори розрахункових операцій. Так, і навіть якщо не скасувати, то буде відтермінувати, наскільки ми спілкуємося. Що ж до законопроєктів, які сьогодні частково вже проголосовані на сесії, і вони будуть проголосовані вже зараз, протягом найближчих півгодини, тому що Верховна Рада сьогодні працює без перерви і закінчить своє засідання на 30 хвилин швидше, ніж зазвичай. В основному вся сесійна зала підтримала законопроект від президента, який стосував виплат підприємцям, в тому числі цих 8 тисяч гривень, про які говорив президент. Також зменшення, фактично скасування ЄСВ для підприємців першої групи, які працюють, також про те, що повинні бути пільги від орендарів для підприємців, які винаймають приміщення, тобто орендують для своєї діяльності. Ось, тобто всі ці речі, які є закладені, парламент готовий підтримати. Але більшість парламентарів говорять про одне, що ми повинні почути людей, які є на вулицях, і ми не повинні такими законопроектами, які поки що є на папері, вони насправді ще не дійшли до людей, і невідомо, в який спосіб ця бюрократична машина закрутиться і коли вони зможуть надійти. Тобто ніби місія була певним чином є хороша, хоч щось, але воно недостатнє для того, щоб люди могли спокійно розуміти, що вони хоч якось переживуть цей локдаун. Ну так, як буде відбуватися практична реалізація, це вже інше запитання. Пані Оксано, дякуємо вам за коментарі. Оксана Савчук, народна депутатка позафракційна, партія Свободи, була з нами на зв'язку. Ну, як Оксана Савчук зазначила, що там, частина депутатів хоче почути і нібито чує вулицю, але точно чує підприємців, які вийшли до стін